Кохання продовжує єднати українців попри війну. Молоді люди створюють нові сім'ї та демонструють, що це світле почуття здатне зігріти кожного з нас навіть у найтемніші часи. Так, за період 2022 року свої стосунки узаконили 177 пар у Мукачівській громаді. Ну, якщо ми будемо порівнювати минулий рік і теперішній, поточний, то аналіз наших цифр показує, що на приблизно на 100 пар на період з січня по листопад пар на 100 більше порівняно з минулим роком. А якщо конкретно у цифрах, то цей рік 769 і минулий 687. Практикували і шлюби на відстані, адже постановою Кабінету міністрів України номер 213 деякі питання державної реєстрації шлюбу в умовах воєнного стану. На час дії воєнного стану, якщо один із наречених є військовослужбовцем, то державна реєстрація шлюбу може проводитися без особистої присутності такого нареченого. З'явилися такі моменти для реєстрації шлюбу військових, зокрема на підставі заяви, на підставі акту. Якщо на підставі заяви, то відповідно є визначений взірець якоїсь заяви, який заповнюється безпосередньо військовим, завіряється його командиром, надсилається до нареченої, з якою вона звертається у відповідний відділ ДРАЦ. І на підставі такого документу реєструється їх шлюб. Цьогоріч наречені не обирали особливих дат для одруження. Ну, якщо дійсно візьмемо з минулим роком, то були дуже великі орієнтир на дати. Тобто наречені орієнтувалися на приємну їм дату або якусь їхню конкретну подію. Цей рік не було такого буму в тому понятті, що вигляд красивих дат щодо цифри, місяця і року. Активно шлюби почали укладати військовослужбовці та працівники підрозділів оборони. Так, свої серця з коханими поєднали 153 військові, 12 поліцейських, 11 прикордонників та одна пара ДСНС. Збільшилась велика кількість військовослужбовців. Серед них це і безпосередньо військовослужбовці Збройних сил, прикордонники, працівники безпосередньо поліції. Ну і були випадки цивільної безпеки. Терміну «весільний сезон» цьогоріч як такого не було. Тому мукачівці активно одружувалися протягом цілого року. Іде тенденція просто реєстрації шлюбу. Звичайно, є такі моменти, що дотримуються весна, літо, безпосередньо осінній період шлюбний. Дотримання традицій щодо поста – ну, це вже більш такий індивідуальний момент. Були і такі історії, які не залишали байдужими, розповідає Антоніна Ангел. Можна зауважити таку реєстрацію військового. Він безпосередньо з нареченою, вони обоє були з Одеси. І досить для військового воно пройшло гучно. Бо дійсно відбулася реєстрація шлюбу в сесійній залі, на яку прийшли більшість таких бажаючих його сослуживців. Були і союзи, які не витримали випробування складними обставинами, тому розлучилися. Більшість розлучень йде вже через рішення суду, судовим процесом, але ту тенденцію ми вже не дуже відсотковуємо, бо реєструємо безпосередньо ті заяви, які звертаються до нас, спільна згода на розірвання. Не можу стверджувати, чи більше, чи менше, але вони є. Навіть війна не завадила українцям створювати нові міцні союзи та вкотре довести, що кохання переможе будь-які негаразди та труднощі.